Доброго дня, з вами компанія Techfarming. Сьогодні ми в Київській області знаходимося. Не переобладнуємо, переробляємо КРМ, піднесення таких добрих касу. Як бачите, це КРМ виробництва Львурті, червона зірка. Заводський бак тут на 800 літрів. Була тут і система. Форсунки стояли, насос. Робочі органи були ось такі. Будемо ставити. Зараз, на жаль, у нас зразок один, потім доставлю. Зараз дуже великий попит на робочі органи, не встигають їх виробляти. На днях будуть, вишлемо нову пошту, доставлю. Ставимо наш робочий орган. Встановлено тут форсунки Вільгер 4 PCI. Заправка двигуновий камок. Стійка у нас тут. У нас комплектація з PWM контролером виробництва FarmScan, який контролює в нас обертом електродвигуна. Це ШИМ контролер, який виконує роль контрольного клапана. У нас тут, як бачите, метатробілі світильний клапан. Тобто у нас чекав отримати інформацію про світлотоміра, значення швидкості ШИМ і керує обертом електродвигуна. Саме це у нас проще і здешевлює цю систему. Фільтр грубої чистки тонкої, насос РЕМ 20 літрів хвилину і трьохходовий кран. Трьохходовий кран для чого? Для того, щоб у нас виходить, буде ще у нас бочка спереду, на тракторі стоїть. Ми будемо переключати забір з передніх або задньої бочки. Бачите, це все стояло. Вже було, це наші конкуренти встановлювали, тобто ми сюди під'єднали стільки наші фітінг і шланг пішов назад. Вісім ротаметрів, в принципі. Це у нас зараз забор з бочки йде, доверху буде забор з передньої бочки. Так що це, зараз будемо проводити попереднє налаштування, калібрування. Зараз по монітору покажу, як налаштувати цей PWM. До речі, у нас невеличке удосконалення. О, покажу. У нас знаходиться в задній навісці кінцевий вмикач. Зараз він у замкнутому положенні, тобто система вимкнеться. При опущенні навіски кінцевий відпуститься і в нас система увімкнеться. Так, ось наш монітор. Зараз я відкалібрую дві сторінки. Калібрується він як звичайний, у нас відео вже є. Потім покажу, як його налаштувати під цей PWM. І в нас ми тут доставили механічну кнопку, це замість оцеї. Прийшлось для того, щоб підключити кінцевик до консолі. Тому що по-іншому ніяк. З-за того виводиться зовнішня кнопка. Так, я відкалібрував шакал. Так як під звичайну систему дозування з контрольним клапаном. Тепер в мене як PWM мені треба налаштувати. Я заходжу в налаштування, заходжу в вкладку виходи, в мене тут під контрольний клапан. Мені тут треба поміняти. На першому виході я ставлю так, ось витрата PWM. Мінімально ставлю 0%. Так, і на другому виході я вибираю заземлення.
Так, все. Виходжу. Півім є. Тепер для цієї кнопки. Що треба зробити? Заходжу. Інші налаштування. І ось зовнішнє пуск утримання ставлю на. Подивимося, чи завжди включена, чи завжди виключена буде вона. І на третій вхід. І ставлю. Так, все, це я відкалював кнопку. Можна завжди включена, завжди виключена. Ну, це як кінцевик не зроблено, ми в процесі побачимо. Все, більше ми тут нічого не налаштовуємо. Тепер нам треба поставити тестову швидкість, і ми зараз протестуємо всю систему. Будемо запускати систему зараз. Вистачає промені. Так, ось наш шим-контролер. Все підключено. Зараз попробуємо максимум. До речі, воно на тестування PVM. На виходах не трава на перший стайм, не трата PVM і заземлення. І в інших налаштуваннях, розширені, ставимо електродвигу і 5 секунд. Все. Зараз, щоб у нас трохи PVM, які відрізняються по налаштуванню звичайної зборки. Звичайні зборки тут норма плюс, норма мінус, ми тут обираємо, ставимо трата PVM, PVM максимальний 100, PVM мінімальний 0,5. Так, виливаємо. Наливається 173 літри максимальна продуктивність нашого насосу. Напевно, розподіл у цього страдає. Розставити, в будь-якому випадку, розставити шахту. Так як у нас іде рамповий розподіл. А ну зараз. Зараз у нас іде вилив. А ну підніміть нав'язку концевик, будь ласка. Все, стоп. А ну опустіть. Це ваше ТРН. Все, пішов вилив. Проводимо навчання механізатора з нашим вищим органом. Так, поставили шайби коричневі. Це у нас максимальна скорість пуску 9 км на коричневих шайбах. На червоних шайбах у нас 9, де 145. Ну, і жовті, які ми даємо комплект, там десь буде до 100 літрів. Так, зараз ми зробили.
Так, у нас є кінцевий вмикач, виходить з ладу, є там заглушка в кабіні, яка підключає все діло. Так, заправочний кран, нарізана різьба, підключена без сварки, без нічого лишнього. Трьохходовий кран також закріплений на Фольштейн. Нарізана різьба. Тобто у нас є перекриття забора. Забор з передньої бочки, забор з нижньої бочки. Пішло на фільтр грубої чистки, з фільтра на фільтр тонкої, на насос, насоса на систему дозування, тратомір секційний клапан, і секційного клапана пішло на рафтове та метри. Це наша гайка з фільтром. Зробили більшу, нашу поставили, зробили забор. Це якась заглушка непонятна і заправка зроблена. А, вивели сапун, був фітник, ось туди було підключено, вивели сапуна, бо та кришка, яка стояла за вода, вона безплатна. Тож вивели сюди, грубо говоря, сапун, щоб зв'язалась бочка з атмосфери, щоб її не сплюснули. EVM контролер прикручений надійно на болтах. Нічого складного немає. Ось наші відтягнули. Фільтр. Ось такий агрегат. До речі, кінчається. Зараз попробую відкрити з передньої бочки трошки. Передньої бочки пішло. Завтра буде. Все, в принципі, насоси насипи там не крутяться, мало не крутна порка. Пішов забув старий клад. Фольштейни. Все по заводу. Робочі органи, як я казав, підставлять клієнта, то звичайно не коштують, одразу коли вони з'являться. В принципі, робота закінчена. Всім будемо дякувати. Все, що хотів, я вам розказав, про PVM розказав, як його налаштувати, що воно все таке. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі будемо.